Мої вітання в ефірі «Дієві особи». Тема нашої сьогоднішньої програми – утилізація небезпечних відходів. Саме про це ми будемо говорити з нашими гостями. У студії Станіслав Чуприна – приватний підприємець, що утилізує небезпечні відходи. Та Ірина Тітовська – організатор екологічного проєкту «Грінфест». Доброго вечора. Доброго вечора. Нагадаю, ми працюємо у прямому ефірі. Телефон студії 37 53 33. Телефонуйте, ставте запитання нашим гостям. Також можна це зробити, написавши питання на сторінках ТРК «Віка» ВКонтакті та у Фейсбуці, у форумі, в групі, у темі «Створіть програму разом з нами», на сайті телеканалу «Віка» та у Фейсбуці, в групі «Місто на Че». Панове, приємно вас бачити в нашій студії. І перше питання. От я багато говорив з різними черкащанами, і реально я розумію ситуацію, що мало хто з людей викидає якісь небезпечні відходи в якісь спеціальні, там, да, спеціальні центри, там, спеціальні центри, насправді викидають з іншим сміттям. От як, що ми можемо сказати людям, щоб довести, що ці небезпечні відходи дійсно треба кудись там в якісь центри приносити, ну, тому що вони дійсно небезпечні? Стас, можна? Ну, по-перше, казати, для чого це треба робити, ну, це все, всім відомо, тому що, ну, забруднює і ґрунт, і підземні води. А це все потім дуже сильно впливає на здоров'я населення через роки. Спеціальних центрів, ну, у нас в місті є виїзна акція, є підприємство, яке займається, і узнати, де саме це можна зробити, можна подзвонити до відділу екології міськради і узнати в них точно по графіку, в який день, в який час, де буде стояти виїзний пункт збирання цих відходів. Це стосується відпрацьованих люмінесцентних ламп і батареїк. Люди можуть це здати. Зараз я знаю, що діє така акція. Ну і там, де силами активістів, екологів встановлюються контейнери, також вони можуть приносити, там, може, в якихось торгівельних центрах, де вони бачать, то вони можуть туди приносити відпрацьовані батарейки. А чому доставляють продавців це робити, от, утилізувати там ті самі батарейки, ті самі люмінесцентні лампи, ті самі акумулятори і так далі? Ну, по-перше, утилізація – це поводження з відходами, яке призводить до їх вторинного використання, як там, чи енергетичних, чи матеріальних ресурсів. У нас на Україні на даний час, на жаль, ну, немає такої технології, яка б працювала, яка б допомагала, ну, щось корисне з тих батареїк отримувати, чи з ламп. Тому що, ну, не налагоджена логістика, і для того, щоб, наприклад, отримати там 1 міліграм ртуті, треба 100 тисяч лампочок. Тому зараз найважливіше – це зробити так, щоб ці відходи не потрапляли до місцевих звалищ і не забруднювали навколишнє середовище. Налагодити систему збирання. Ну, а вже потім, якщо знайдеться інвестор, чи за підтримки держави будуть створюються якісь підприємства, які це зможуть зробити, ну, і конкретно утилізувати. Я добавлю, наскільки я розумію, що в нас ще є проблема в тому, що люди не розуміють, що це все потрібно віддавати, тому що нещодавно, ну, кілька років тому у Львові, здається, хотіли запустити якраз завод по переробці батарейок, і цей завод просто стоїть, і закуплене обладнання, тому що не вистачає сировини. Тобто люди це все, цю сировину викидають на сміття, не розуміючи, яку шкоду ці самі батарейки приносять. Тому що яку шкоду батарейки приносять? Ну, дивись, дуже багато людей вважають, що маленька батарейка, що вона може зробити. Насправді, навіть статистику підбили, що батарейка – це відходи батарейк – це 0,5% від загального об'єму всіх відходів, які люди продукують. Але вони наносять по токсичності 50% шкоди з усього сміття. Тобто половина шкоди з усього сміття – це, власне, від того 0,5%, що батарейки, власне, викидаються. Тому це, ну, токсична шкода, тому що там дуже багато є тих речовин, я не хімік. Я перепрошую, там важкі метали, там кадмій, ртуть, нікель, які забруднюють, які, наприклад, накопичуючись в організмі людини, вони не виводяться протягом 15 років. Тобто організм не може їх в такій кількості від них позбавлятися. Це дуже шкідливо для людей, що призводить потім до захворювань дуже шкідливо. У нас питання на черкаському форумі запитує користувач з ніком Діксі. А що взагалі відноситься до шкідливих відходів, окрім батарейок?
до шкідливих відходів. Та, по суті, все, що ми викидаємо, воно становить шкоду для навколишнього середовища. Все. Є, якщо відповідати мовою чинного законодавства, то є перелік, який встановлений, це Базельською конвенцією, до якої Україна приєдналася, і там є чіткий перелік відходів, які є небезпечними. Так, загалом, будь-що, ну, не можна його викидати, не можна його закопувати в землю, тому що будь-який відхід, він є небезпечним для навколишнього середовища, тому що особливо те, що похідне від хімічної промисловості, пляшки, все інше, те, що не створено самою природою, це для неї є шкідливо. Тобто все, що не органічне, є органічні відходи, це папір, там шматки, да, овочів, фруктів, ну якісь такі речі, ну тобто те, що розкладається швидко, ну, там за рік, за два, за три. Ну не завжди. Ну тобто біовідходи ми не завжди можемо використовувати. Там почистили картоплю, як ми ту шкарлупу, да? Ну, використаємо. От, як міндобре можна використовувати, ну, врешті-решт. В принципі, да. Так і використовують, до речі. А все, що от не є біо, тобто не створено природою або ж не є виготовлено тільки із біоматеріалу, все теж шкідливе, тому що має свій великий період розпаду. А те, що має великий період розпаду, воно, по-перше, забруднює середовище, ми живемо, ходимо серед сміття, а по-друге, ще й має хімічні складові, які, розкладаючись, забруднюють ґрунтові води, ґрунт, повітря, все. Звідки скільки зараз захворювань? Ну, тобто ніхто паралелі не проводить, але варто вже про це думати. То питання екології дуже-дуже важливе зараз, не тільки в Україні, а взагалі в світі. Проблема 21-го століття. У нас ще є питання на форумі, запитує Степановна. Чи планується облаштування спеціалізованих ємностей біля сміттєвих бачків у кожному дворі? Адже подібне сміття є в кожного, а можливість іти і шукати пункти його прийому не в кожного, наприклад, люди похилого віку. Ну, я відповів на це питання так. Влаштовувати стаціонарні місця збирання батареїк можна. Що стосується люмінесцентних ламп, то вони мають таку властивість битися, і той люмінофор, що знаходиться внутрі цієї лампи, він розпилюється і вже становить шкоду для сусідів. На жаль, не всі громадяни, як людина, яка в нас задала запитання, є такими свідомими. Тому що є громадяни, що можуть на ці пункти збирання приносити і побутові відходи. Розумієте? І це по-перше. А по-друге, наше законодавство, воно забороняє. Це дуже складна процедура для того, щоб встановлювати ці стаціонарні місця збирання. Тому те, що якщо люди збирають, да, по місту, навіть згідно графіку, це вже добре, тому що можна приїхати і це все здати. Ну, я скажу так, що якраз свідомі громадяни, про яких говорилося, вони самі це роблять. Не треба чекати, що хтось прийде і щось за тебе зробить. Тому що, ну, поки ти будеш чекати, твої діти будуть хворіти. Тому потрібно самому вже задумуватися над тим, як це робити. Дякуючи тому, що зараз є підприємці, які займаються батарейками і лампами. Є, власне, там можна в екологію зателефонувати, спитати, куди ти віднести. Береться звичайна 5-літрова баклажка від води, от, ставиться в під'їзді, пишеться для батарейок, от, і хтось просто, чи старший по під'їзду, чи зараз, слава Богу, є кайсени, також можна таку ініціативу внести. І просто там раз в місяць, раз в півроку, насправді не так треба, тобто не так швидко набирається ця 5-літрова баклажка батарейками, і це віднести в пункт прийому. Це не так складно, просто, ну, зараз все робиться. Нагадую, це програма «Дієві особи». Ми працюємо в прямому ефірі, говоримо про утилізацію небезпечних відходів. Телефон прямого ефіру 37 53 33. Телефонуйте, ставте запитання нашим гостям. У нас є запитання у Фейсбуці. Євгенія Квітка запитує. Батарейки і енергозберігаючі лампочки обычно збирають в одну і ту же коробочку. Якщо на дні лежить лампочка, а в ній хтось неаккуратно кине батарейки, вона ж може повредитися? Правда, тому потрібно окремі дві коробочки. Насправді, ну так, я не знаю, ну у нас там через серед сусідів, серед знайомих, то лампочка обвертається ще й в серветочку, щоб знову ж таки не пошкодилася. От або відноситься в пункт, або ж складається в цю коробочку, а потім вже разом кілька там цих лампочок відносяться. Тому це окремих має бути дві коробки. Дякую. От, а як держава ставиться до проблеми утилізації небезпечних відходів? Які існують, можливо, програми? Чи видаються субсидії на підтримку цих екологічних програм? Ну, на даний час, у зв'язку з становищем таким не дуже легким у нас в країні,
чесно кажучи, державі не зовсім до цього, а раніше було бюро екологічних інвестицій. Як воно працювало, чесно кажучи, ніхто з моїх знайомих не отримували вони на свої проєкти з цього фонду гроші. Державу цікавлять великі проєкти, такі як звалища, будівництво сміттєво-збиральних заводів, сміттєво-сортувальних, якихось електростанцій на цьому смітті. Зараз я хочу сказати, що на рівні Міністерства екології поки що я не бачив ніяких програм. Є якісь заяви про наміри, якщо можна так сказати. Але поки що нічого конкретного. Було ще за минулої влади, був проєкт такий, навіть підписали меморандум з одним з операторів мобільного зв'язку України про те, щоб у всіх своїх офісах і всіх пунктах надання послуг вони ставили контейнери для батареїк і виділити з державного бюджету, там дуже величезна така сума була, для того, щоб налагодити збір, логістику цих батареїк, для того, щоб завантажити якесь підприємство на територію України, щоб у них постійно був об'єм батареїк на утилізацію конкретно, не на знешкодження, не захоронення, конкретно на утилізацію, на переробку. Ну, але все часи змінилися, зараз я нічого такого сказати не можу, щоб якісь програми йшли. Скажімо так, зараз ця проблема більше лежить на плечах якраз підприємців, громадських організацій, окремих активістів. Після того, як почули, що Львівський завод стоїть, запустилася така загальнодержавна акція серед громадських активістів. Там батарейка «Здавайся», коли там в різних магазинах почали ставити ці контейнери. Тобто, люди намагаються все-таки цю проблему вирішувати, але тут дійсно, що держава має підключатися, тому що навіть можна європейські гранти здобути на якісь екологічні програми, а в українських їх таких немає. Шкода, на жаль. Шкода. У нас є питання на Фейсбуці, запитує Сергій Гринько. Обичні старі лампи теж відносяться к опасним відходам? Звичайні лампи розжарювання? Тут він не уточнює. Якщо лампи розжарювання, вони не відносяться, це склобій. Лампочка Ілліча не шкідлива. Тільки люмінесцентні усі? Тому що там люмінофори, вони ртуть місні, тому вони шкідливі. Зрозуміло. Іра, до тебе питання. В суботу стартує екопроект «Грінфест», організатором якого ти є. Розкажи, що там цікавого буде? Хочу зазначити, що це вже третій рік поспіль ми проводимо подібний фестиваль. Власне, він такий є сімейного типу, легкий, розважальний, але при цьому постійно лейтмотивом цього фесту є проблематика якраз того, що у нас забагато сміття, якого ми викидаємо. Звичайно, акцентуємо увагу на батарейках, тому що у нас одна із основних таких атракцій – це принеси батарейки, отримай велосипед. В цьому році також, до речі, можна буде виграти навіть два велосипеди, один дорослий, один підлітковий. І вже не за найбільшу кількість батарейок, а серед всіх тих, хто принесе якусь кількість певно відпрацьованих батарейок, там 5, 10, 20. Ми будемо реєструвати і проводити лотерею. Включно ви стимулюєте, щоб люди приносили ці батарейки і вам здавали. Так. І дуже-дуже багато є людей, які до нас приходили на захід в минулому році і казали, Боже, дякуємо, що ви таке зробили, тому що ось ми назбирали батарейки, ми знаємо, що їх шкідливо нема куди, їх не можна викидати, але не знали, куди піти кинути. В нас проблема ще в тому, що люди не знають, там, наприклад, графіку збору, там, хтось, якщо дуже допитливий, то знайде десь на сайтах, а звичайні люди, які там погано користуються інтернетом, або що-то вони чекають десь інформації або на стопах, або ось так от на за допомогою таких фестів. Плюс дуже багато долучилося до нас різних організацій, які проводять там цікаві майстер-класи з переробки тих речей, які ми могли би вже виконати, типу повторне використання предметів. Майстер-класів там поробок екологічних, ігор, еко-квест у нас буде. Тобто дуже багато таких цікавих речей, які допомагають виховати екосвідомість. Тому що люди живуть, викидають сміття і навіть не задумуються, куди далі воно йде і що з ним трапляється. А це ж все одно стосується кожного. Тобто, тому що кожна викинута батарейка – це вже шанс захворіти онко. Але людина про це не думає, викинула все і далі ходить в смітті. Ну так, до речі, тут я на сайті Черка знайшов, можна, до речі, показати, це вивезено на монітор, знайшов інформацію від 26 серпня. Тут є графік і центри, де можна здати ці батарейки, акумулятори. Лампи, приладі, які містять ртуть, так що, хто бажає, можете зайти на сайт нашого міста і знайти інформацію, де знаходиться найближчий центр прийому цих от шкідливих відходів. Ось, у нас там ще питання на форумі було, запитує Ванно,
А що робити, якщо термометр розіб'єш? У мене мала, вже друге розгатила. Мені рекомендували в банку з водою все зібрати, закрити, але що ж далі? Ну, до того, як почала діяти акція, вони повинні були дзвонити в МЧС. На Чигирінській, вулиці Чигирінській є у них, значить, цей ж відділ МЧСники, і можна було туди привезти. Зараз, знову ж таки, якщо у людини таке сталося, чи вона знайшла розбиту, так, правильно, пляшку з водою або в банку, закрити це все, перевітрити приміщення, значить, і подзвонити в той же відділ екології міськради, сказати, що от така ситуація в мене, і там або він, або людина може принести на той же самий пункт збирання, який виїзний, там, ну, графік ви показували людям, і просто там здатись. Якщо це треба терміново людині зробити, то вона може поїхати в відділку МЧС, це просто все віддати їм, вони повинні це прийняти. Тут взагалі теж переходити на електронні треба. Ну так, мабуть. У нас час треба на електронні переходити, їхні технології. У нас ще питання про термометр в ВКонтакті. Запитую Ігор Нестеров, а що робити з ртутним термометром, якщо вирішив з ним попрощатися? Не розбиває, а вирішив попрощатися з ним. Також приносить. Ну не викидати, ні в якому разі не викидати його у смітник. Якщо йому вже він не потрібен, то і термометр, що він там зробив, ну просто приносити його і здавати, якщо поки діє. Акція, поки виїжджають люди, збираються, все приносять і здавати. Футляр киває головою, може в футлярі. Ні, тобто, власне, в футлярі принести туди, де збирають ці лампочки. Тобто, це майже те саме, вважайте. Тому що лампи мають ртуть, і це ртуть. Тобто, підприємство спеціалізується на відходах зі ртуттю. Тому, будь ласка, приносьте. Ми вже говорили про програми, про державну позицію з приводу утилізації шкідливих цих небезпечних відходів. А от питання до вас обох. З якими проблемами, можливо, супротивом чиновників, там, бізнесовців ви стикалися у своїй роботі? Ну, дуже було влучно сказано, що дуже часто люди вважають, особливо наші там державні мужі, що це питання зараз не на часі, це не проблема та, яку зараз прямо негайно потрібно вирішувати. От, хоча поки це питання не вирішується, наша земля, наша українська земля, вона засмічується до такої степені, що нашим же дітям не буде де нормально жити, не буде там нормального Дніпра, в якому купатися, тому що буквально виходячи сюди, дивилася чудовий сюжет про те, як там фосфатні миючі засоби забруднюють Дніпро, як воно все осідає на дні і що там вимирає вся флора і фауна. Хоча флора таки росте, тому що водорослі, які живляться фосфатами, які є, власне, міндобривом майже для них, то вони заполоняють Дніпро, і там зовсім скоро все буде зелене, заросше, без жодної можливості нам з вами туди потикатися. Тому, якщо держава не буде звертати на це увагу, то зовсім скоро ми будемо жити просто в якихось диких умовах, які показують в фантастичних фільмах, там десь тільки сміття і незрозуміло що. Стас, як співпрацювати з державою, підприємцем, який займається утилізацією відходів? Ну, Олексій, знаєш, розуміючи, держава – це чиновники. Чиновники – це менеджери. Тобто ми їх наймаємо на роботу, і вони повинні бути професійними менеджерами. В нашому місті, слава Богу, нормальні люди, які розуміють, що таке питання охорони навколишнього середовища, і вони працюють для того, щоб зробити наше місто більш чистішим. Це реально, тому що я з ними співпрацюю, я їх знаю просто, що це нормальні люди, вони професіонали. Що стосується на загальнодержавному рівні, знову ж таки, повинні бути люди на своєму місці. По-перше, хоча б вони повинні мати екологічну освіту. Тому що зараз ми маємо, що у нас міністри змінюються, а вони мають юридичну, але не мають екологічної освіти. Вони не розуміють, що вони роблять взагалі. Немає концепції. Вони повинні створювати команду, яка буде якісь розробляти не то що акції, а програми, конкретні програми. А допомагати не треба, треба не заважати просто. В дечому законодавство дуже зарегульоване, тому що важко працювати. Просто важко, згідно чинного законодавства, у нас дуже важко працювати. Це як в армії по уставу. Тут, до речі, вже Стас у тебе питають про допомогу. Наші громадяни, ДОК запитує на нашому форумі, як вам устроїться на роботу? Таке трохи комічне запитання, але все ж. Ну, якщо люди думають, що в мене менеджери в офісі сидять, то це не так. Тому що
коли треба, то я виїжджаю і сам в цьому риюся, ну, як то кажуть, російську мову на собственному примірі показую. Тому у нас, на жаль, зараз вакансії немає, тому що або з тими людьми, що у нас працюють, їм ж треба зарплатню платити. Тобто. Можна до нас влаштуватися волонтером на Грінфест? Так, от бачите. Нам потрібні люди. Нам потрібні люди, які будуть допомагати збирати батарейки, які будуть з людям розповідати, чому їх не можна викидати просто так. Тому, якщо треба, ну, ви хочете відчувати таку в собі потребу реалізуватися в плані екології, зробити щось корисне, приходьте, будь ласка, ми тільки раді. Ну так, багато не заробиш, але зробиш корисно. Взагалі нічого не заробиш. Знаєш, потрібно починати, тому що треба ж знати, чим ти займаєшся. Минулого року просто мене питали, скільки ви зробили на заході Грінфест, а для того, щоб їх відвезти, привезти ті батарейки, ще й треба своїх докласти грошей. Ну, так. У нас є питання на Фейсбуці. Зараз, секундочку, на Фейсбуці у нас запитання. Запитує Сергій Гринько. В мене дитина жує ті батарейки, тільки десь залишу. Наскільки це небезпечно? І що робити, якщо він її прокусить? Дати дитині ремня. Я не знаю. Ну, по-перше, якщо батьки повинні дивитися за своєю дитиною, і вони повинні зробити все, щоб вона, ну, я не знаю, надягла до рота всяку каку, як то кажуть. Тож питання вже не екологічне, а педагогічне суто. Це педагогічне суто питання. Якщо вона прокусить, нічого доброго від того не буде. По-перше, зубам. Ну, це отрута. Це отрута. Не треба цього допускати, тому що, ну, як сказати. Ну, до лікаря зразу. Одразу до лікаря і. Просто і сказати дитинці, що не роби цього, тому що це не можна так робити. Ну і люди просто часто не розуміють шкідливості. Тобто, поки батарейка ціла і вона працює, то там начебто все гаразд, да? Поки вона там в пульсі знаходиться чи ще щось. Але взагалі тут небезпечна річ. І так само, як градусник, потрібно, як термометр, потрібно ховати від дитини. Ну тобто, якщо є спрацьовані батарейки вдома, покладіть десь на найвищу поличку, назбирайте 20 штук і віднесіть їх на утилізацію. Іра, до тебе питання, як до організатора Грінфесту. От ви там займаєтесь не тільки утилізацією, збором, прийомом батареї, а ви там займаєтесь також, наскільки я знаю, переробкою матеріалів. Ви маєте справу з переробкою матеріалів. Скажи, будь ласка, наскільки важливою і фінансово вигідною є переробка та вторинне використання от матеріалів? Звичайно, це фінансово вигідно для того, щоб, грубо кажучи, це навіть людям звичайним вигідно, тому що з чого моє починалося знайомство з проблемами екології, з цікавих статей, а потім я завела вдома коробку, яку складала макулатуру. От, потім в мене була окрема коробка там для скла і окремо для ПЕТ-пляшок, і я їх відносила в різні пункти прийому здачі. Я зрозуміла, що хоч і не швидко, але на хлібину можна це робити. Це вигідно, по-перше, людям. Ну, я жарту, звичайно, для того багато не заробиш, але як мінімум ти будеш відчувати, що ти спас одне-два дерева за рік, викинувши папір не в сміття, а здавши його як макулатуру на переробку. От, це, по-перше, ну, очевидно, що якщо ми будемо збирати той самий картон, папір і все інше, не потрібно буде так багато заготовлювати лісу, грубо кажучи, да, рубати. От, тому що все-таки промисловість наша працює і потрібно звідкись сировину брати. Те саме з ПЕТ. От, якщо ми їх здаємо на утилізацію, їх менше валяється. От, якщо зараз виїхати в ліс, да, особливо десь який близенько тако до міста знаходиться, то там поліетилен і пляшки. І вони залишаються там на сотні років. Ну, тобто, а якщо їх просто відвести здати, воно переробиться і воно не буде під ногами валятися. Ну так, Іра, ти свідома людина, а я хочу тебе запитати, як людина, яка працює з народом, з громадою, наскільки свідомі черкасці? Ну, за моїми приблизно такими прикидками, підрахунками, відсотків 20 не розуміють ці проблеми взагалі. Вони не знають, що вона є. От. Таке відчуття, що вони живуть в окремому світі, викинули сміття і все, воно дозділося, як волшебною паличкою, да, грубо кажучи, розчинилося в повітрі. Да. От, а воно продовжує свій шлях, те, що вони викинули. Тобто воно продовжує або забруднювати повітря, або і ґрунт, і воду, або ж навпаки слугувати як вторинна сировина для того, щоб знову ж таки цю пляшку купити з водою. До речі, багато розмов ходило про будівництво такого заводу по переробці матеріалів в Черкасах. Як ви до цього ставитесь? І чи взагалі це можливо у нас в місті? Наскільки це? Звичайно, це треба. Ну, не в місті в самому, це повинна бути промислова віддалена зона, звичайно, тому що. Ви знаєте, я вважаю, що цей завод треба ставити на полігоні побутових відходів. Там є прекрасне місце, я там не раз бував. Там є площадка, там є електроенергія і під'їзди до цього полігону.
Але все воно ж, коли ж наші чиновники, вони вже розхитаються так, щоб це поставити. Або запросити просто інвестора, який, по-перше, може поставити сміттєсортувальну лінію, тому що там дуже багато того, що їм, це називається так, ну, в цьому бізнесі називається полігонна сировина. Вона також є об'єктом інтересу для підприємців. Але треба якісь мінімальні дотації від міста хоча б на зарплатню. Тому що чиновники, вони думають, якщо ти прийшов, ти відразу заробиш мільйони грошей, чому ми повинні тобі платити, ти повинен платити. Людина, вони просто треба трішечки змінити наголос. Людина приходить вирішувати вашу вже існуючу проблему з сміттям, ви їй допомагаєте, тим самим ви створюєте ті робочі місця, які ви перед виборами кожними кажете, що це треба створювати. Ви створите ці робочі місця, це не дуже великий тягар для бюджету буде. І людина, коли вже зможе вийти на якийсь об'єм, то він вже буде оплачувати конкретно сам ту зарплатню, ту електроенергію. Там дотації невеличкі, і є в Україні розробники, і є вже підприємства, які ці лінії сміттєсортувальні. Я був на виставці в Харкові, там я все це бачив, це дуже просто зробити. Це по-перше. По-друге, можна запросити сюди інвестора. Дуже шведські фірми цікавляться нашими полігонами, тому що Швеції великі... закуповують сміття з інших країн. Так, так, для тобто, своїх такий цікавий ТЕЦ. Факт. Так, тому що їм це цікаво, вони вміють цим оперувати. Як пілотний проєкт, якщо я не помиляюсь, десь на Закарпатті вони взяли два полігони для того, щоб поставити там сміттєпереробні заводи для виробництва електроенергії. Ми заговорили вже про сміттєзвалища, про полігони, а можете проаналізувати стан системи вивезення відходів, наскільки велику загрозу несуть сміттєзвалища? Наскільки я знаю, в Україні від 15 до 20 мільярдів кубометрів сміття. Тобто, це на Україні дуже жахлива ситуація. По-перше, на полігони побутових відходів часто потрапляють небезпечні відходи. Полігон промислових відходів, так називаємо, у нас тільки в Харківській області. Ситуація така, просто вона не вирішувалась вже роками, вирішується якось там, вони те щось добудовують, стіни, обвалування роблять, але то замало. Треба вирішувати її комплексно, а комплексно це запрошувати інвестора, давати їм якісь гарантії, давати їм якісь льготи, пільги по оподаткуванню, для того, щоб люди змогли працювати, щоб їм цікаво було інвестувати гроші, щоб будь-який підприємець він інвестує для того, щоб отримати прибуток. По-перше, це його головна мета. Потім вже йде соціальне навантаження на нього і все інше. Треба просто сприяти цьому і не заважати. Щодо полігонів, хочеться сказати, що зараз Умань зараз якраз на собі відчуває жахливість стану полігону. У них будинки знаходяться буквально за кілометр, за два від полігону, і там постійно горить він, тобто димить, і люди дихають якраз, грубо кажучи, димом з полігону. Люди від екологічна міліція при цьому? Ні, ну вони ж завозили, знову ж таки, за бюджетний кошт, вони завозили ґрунт і засипали це все, там, де було возгорання. Але ж це проблема, яка породжує іншу проблему. Тобто ми витрачаємо кошти бюджетні на те, щоб його якось цей полігон привести. А як вона буде реагувати на такі речі? Ну як реагувати? Ви знаєте, це дуже комплексна, Олексій, проблема. У нас в місті, я в Києві, в Харкові, я не бачив такого, як у нас в місті. У нас стоять конкретно контейнери для скла, для пластика. Це добре, тому що в інших містах, навіть в столиці, такого немає. Хоча б здавалось, в столиці це повинно бути, бо це ж Київ. Ні, такого немає, тому що в них сміття все перемішано. Тобто, я сам куди викидав, я бачу, що люди кидають і ПЕТ-пляшку, і все разом з побутовим сміттям. Це комплексно треба вирішувати. Треба виділяти гроші з місцевих чи районних бюджетів на те, щоб цей полігон довести до ладу. Хоча б, щоб він не горів. Добре, останнє питання, дуже, якщо можна, коротко. В Україні існує криза ідей, криза підприємництва. От, як людям починати свої проекти? Якщо ви їм порекомендуєте, як люди, вже, які мають практику? Ви маєте на увазі екологічні проєкти? Чи взагалі? Дуже просто одна порада. Короткою фразою, дивіться, Швеція закуповує сміття у інших країн. Іноді бізнес лежить під ногами. Просто подивіться туди під ноги і все. Дивіться під ноги, це наша порада.
Отже, друзі, дякую, що були з нами. Це була програма «Дієві особи». Ми говорили про утилізацію небезпечних відходів. Нашими гостями були Станіслав Чуприна, приватний підприємець, що утилізує небезпечні відходи, та Ірина Тітовська, організатор екологічного проєкту «Грінфест». Дякую, що були з нами. До побачення і хай щастить!